Отже, пане Ігоре, давайте поговоримо про трагічні події, які напередодні відбулися у Львові під час атаки на Львів. 4 вересня було два важких влучання. Кількість загиблих внаслідок ворожих ударів зросла до 7. Про це мер Львова Садовий повідомляв напередодні. Чи зросла нині кількість жертв? Що можна сказати про постраждалих, в якому вони нині стані? Внаслідок вчорашньої ранкової російської агресії, комбінованого обстрілу міста Львова, насправді загинуло 7 людей, серед яких є одна дитина. Станом на 12 годину всі аварійно-рятувальні роботи рятувальниками були завершені, тож по вчорашній цифрі 7 людей, так число і не змінилося. Змінилася певна кількість постраждалих людей, яка на теперішній стан майже сягнула 70 людей. Люди внаслідок даного обстрілу зверталися до медиків, відповідно протягом дня кількість постраждалих змінювалась. Загалом внаслідок вчорашнього обстрілу на місцях влучань, на місцях руйнувань житлових будинків були люди, які самостійно не могли покинути свої приміщення, які були заблоковані. Тож рятувальниками на даних місцях, на місцях проведення аварійно-рятувальних робіт, пошукових робіт, було врятовано 12 людей. Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, чи тривають досі рятувальні роботи, чи досі ДСНСники розбирають завали, хто їм, власне, допомагає і в чому зараз особливість і складність цих робіт? Ну, станом на вчорашній день, на 12 годину 20 хвилин, усі рятувальні роботи були припинені, всі роботи були завершені. Хто з людей потребував допомоги, відповідно, цих людей врятували, передали медикам. Медики в подальшому оглянули та госпіталізували тих людей, хто цього потребував. Також рятувальники оглянули всі зруйновані будівлі, помешкання, переглянули на наявність людей, які би могли потребувати допомоги, і вивільнили людей з-під завалів, кого знайшли. Відповідно, роботи тривали всі до того моменту, поки рятувальники не пересвідчилися, що під завалами більше нікого немає. Тож, о 12 годині 20 хвилин всі рятувальні роботи були припинені, були завершені, адже більше не було інформації про людей, які можуть бути під завалами, та всі місця були переглянуті. Розкажіть, будь ласка, які служби ще допомагали ДСНСникам безпосередньо, тому що, згадуючи удар в Києві по Охмадиту, там навіть пересічні громадяни долучалися до розбору завалів. Чи була у Львові така необхідність, чи дійсно львів'яни долучалися до якихось робіт? Так, на місцях влучань активно долучалися місцеві мешканці, волонтери, громадські організації, які допомагали. Також рятувальники дійсно співпрацювали із працівниками поліції. Які масштаби руйнувань, розкажіть, будь ласка, наскільки швидко, якщо маєте відповідну інформацію, вдасться відновити все те, що було зруйновано? Руйнування є різні пошкодження будівель, є десь певні незначні пошкодження, де є вибиті вікна. Проте є і досить такі масштабні руйнування житлових будинків, де певний час люди не зможуть проживати. По всіх випадках будуть сформовані комісії від місцевих органів влади, які пройдуться по помешканнях, визначать ступінь руйнування та вже в подальшому зроблять, нададуть висновок щодо можливості проживання у даних будівлях. Напередодні надійшла заява від прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Він говорить, що його країна готова допомогти Україні з відбудовою центру Львова, який постраждав внаслідок ракетного удару Росії. Ну і на ліквідацію наслідків російської атаки на Львів з обласного бюджету скерують 30 мільйонів гривень. Це вже повідомляла місцева влада. Чи потрібна буде якась державна допомога, як ви думаєте, з державного бюджету якісь кошти додатково? Ну, ми є рятувальниками, тому в даному питанні не зможемо відповісти. В наші питання, наша компетенція полягає в трішки інших речах. Так, зрозуміло, пане Ігоре. І розкажіть, будь ласка, наостанок стосовно
донорів крові, чи потребуєте ви, чи потребують лікарі, лікарні донорства? І якщо так, давайте закличемо львів'ян здавати кров на потребу тих людей, які зараз намагаються лікуватися. Ну, звісно, донорство крові, воно завжди потрібне. Вчора мер міста закликав здавати людей кров. Також варто здавати кров не лише в дні, коли є обстріли, а й пам'ятати, що донорство крові потрібне завжди. Так, пане Ігоре, я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли сьогодні можливість поспілкуватися. Ігор Курус, заступник начальника відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю ДСНС України у Львівській області. Спасибі.